розуміти, а що відбувається. Як то кажуть, в базі що лежить? Велика зміна законодавства, яка точно торкається нас. Я не буду навіть говорити про прийняття там закону про загальну середню освіту, а це буде вплив на те, що ми будемо мати зі вступом через 4-5 років, і ми повинні до цього готуватися. Я скажу про те, що напряму впливає на нас. Це постанова Кабміна, яка вирішить питання формульного розподілу коштів. І коли в січні у нас забирає 4,5 мільйона, то ми розуміємо, да, як це впливає на нас. Ми говоримо про постанову Кабміна про індикативну собівартість, яка також впливає відповідно на наше рішення. Тому, виходячи з цього, я про це буду говорити. Але основа одна. Те, що я доповідаю, це не є робота ректора. Те, що я доповідаю, це наша спільна робота. І я вхожу все-таки з тієї формули, що досягнення – це наші спільні, промахи – це керівництво. Це абсолютно нормальна формула, тому що ми розуміємо, як би не було, ми проговорили, але відповідальність керівництво університету є тут визначає. І почну я з того, з абсолютно об'єктивних показників нашої спільної роботи, для того, щоб ми не самі собі хвалимо, да, а виходимо з того, що думає про нас зовнішній світ. І перший слайд, дуже важливий для всіх нас, це слайд, який пов'язаний, чи взагалі хочуть вступники йти до нашого університету. Ми бачимо, що в рейтингу вищих ми маємо 68 місце, це по кількості заяв, і 75 місце по середньому балу ЗНО. Це для нас архіважливо. Ні один херсонський виш не вийшов в топ-100. Це означає, що наша з вами робота, наша інформаційна політика точно впливає на рішення абітурієнтів вступати до Херсонського державного університету. Зразу скажу про те, що ми тримаємося в цій зоні 60-70, і це каже про стабільний, да, про стабільний, стабільну увагу наших майбутніх випускників. Але є над чим працювати, тому що, ну, наприклад, частину заяв ми не змогли прийняти, тому що деякі наші, на жаль, випускники і так далі, ну, скажімо так, невдало здали відповідні екзамени, я маю на увазі ІВІ, і це означає, що ми отримали менші результати. Але просто зверніть увагу, ні, перший слайд наш, повертаємося. Дивіться, ну, для мене є там показники дуже важливі. В якій епсилон окресності ми знаходимося? Нижче нас, подивіться, навіть Південноукраїнський національний педагогічний університет. Ну, ми розуміємо, да? Це Одеса, це зовсім інші можливості і так далі. Тобто ми тримаємо певну планку, і вона говорить про те, що разом ми все-таки налаштували профорієнтаційну роботу, яка нам дозволяє мати ці результати. Наступний. Наступний слайд показує стабільний розвиток. Більш того, навіть не просто стабільний, а більше ніж стабільний. От подивіться на топ-200. Ви знаєте, ми за один рік пройшли фактично 42 місця. З 97-го перейшли на 55-те. Це наша спільна робота. Ми навіть не знаємо, як оцінюємо. Так, ми знаємо методологію, за якою оцінюємо. Але наша з вами робота, от вона має такі результати. Навіть якщо топ-200 враховує певну методологію, є консолідований рейтинг. По консолідованому рейтингу ми пройшли шлях на 22 місця. І це говорить про те, що ми абсолютно нормально працюємо. По Скопусу, так, є певні результати, два місця. Але ми знаємо, що Скопус – це дуже складно, це вимагає великої роботи, але потенціал для розвитку точно є. Теж стосується Юніранку, де ми пройшли 10 місць. Є ще одна позиція, вона тут не представлена, але в рейтингу Webometrics, на жаль, ми втратили 21 місце. І це означає, що по цим показникам нам потрібно з вами спільно працювати. Якщо б ми ці 21 місце не втратили, ми були б і по консолідованому рейтингу також на 56-му місці. Оце ми повинні врахувати. Наступне.
Дуже важливі речі. Ви знаєте, зараз проходять певні зміни і в структурі нашого університету, в структурі кафедр. На нас впливає результати акредитації освітніх програм. І тому хтось втрачає ставки, хтось їх додатково отримує. І ми повинні розуміти, з чим це пов'язано. От ви можете просто подивитись статистику з 16 по 21 рік, побачити, що у нас відбувається з заявами, з контингентом, перепрошую, з контингентом на бакалавра, на магістра, ну і спеціаліста, оскільки в 16-17 році був останній, залишалось у нас останній спеціаліст. Ми бачимо, що ми маємо певне зниження цих результатів по вступній кампанії, і це те, над чим ми повинні працювати. Наступний слайд, він стосується контингенту – фізичні особи. Я думаю, що тут ми бачимо, що ми фактично протягом того періоду, який ми показуємо, з 10 по 2020, ми фактично втратили 2000 фізичних осіб. 2000. І тому, коли ми обговорюємо питання навантаження, питання фінансування, ми повинні врахувати. Менше контингенту, менше фінансування. Це виклик для всіх нас. Але подальші показники, які я зараз представлю, показують, що у нас ще більш гірша в цьому контексті ситуація, і я поясню чому. Наступний слайд. Контингент по коефіцієнтам. Дивіться. Ми повинні зрозуміти, наскільки ефективно ми працюємо і чи витримуємо ми ті вимоги, які стосуються відповідних постанов Кабміну. От ми можемо побачити, як у нас змінювався контингент з урахуванням двох важливих моментів. Перше, ну, ми знаємо, що стаціонар рахується як одна одиничка, а заочники як 0,25, знаємо, так? Да? Тобто фізичні особи там 5-700, то відповідно, коли перераховується приведений контингент, там інші цифри. Плюс введений ще один коефіцієнт, причому на рівні 0,5 – це коефіцієнт, який стосується вартості навчання. Бо якщо держава, наприклад, дає нам 40 тисяч гривень на стаціонар бюджетника, то ми отримаємо в середньому в два рази менше, там 20 тисяч. З урахуванням цих моментів ми бачимо, що на сьогоднішній день з фінансової точки зору ми маємо 4249 студентів. І якщо ми беремо штатний розпуск наш, ми на сьогодні маємо 370 ставок. І це означає, що ми витримуємо певні показники в зоні 10-12. Бо є факультети, де рахуються 1 до 5, а є освітні програми, на яких ми повинні вираховувати. Це історія, там, певні гуманітарні дисципліни, наприклад, 1 до 15. Тобто тут ми підтримуємо баланс. Але де ж все-таки проблема? Чому ми кожен раз з великими битвами вирішуємо питання навантаження? Чому викладачі наші перевантажені? В чому є невідповідність і наша неефективність? Вона дуже проста, от архіпроста. Так, ми витримуємо відповідні постанови, що стосуються співвідношення кількості студентів на одну ставку в середньому. Бо сьогодні, наприклад, ставка доцента – це 250 тисяч, а по-простому 4 ставки доцента – це 1 мільйон. Ну, щоб було зрозуміло, що відбувається. Але дивіться, де неефективність. Ми маємо на сьогоднішній день 310 академічних груп. Це і, до речі, до питання організації навчального процесу. А маємо, з фінансової точки зору, 4249 студентів. Це означає, що наповненість академічної групи 13,7 студента. Тобто ми маємо малокомплектні групи. Якщо ми маємо малокомплектні групи, я перепрошую, ми ніколи не можемо бути ефективними. Наприклад, якщо б ми мали не 13,7, а хоча б на 30% більше, ну хоча б 1 до 19. До речі, університет, там, Eastern Washington університет, в якому я стажувався, багатенький університет, але вони тримали
тобто баланс між коштами і студентами, на рівні 1 до 21. Тобто середня наповненість груп була 21. Тобто вони не дозволяли, у них груп академічних нема, там групи існують тільки навчальні, бо у них працює закон Liberal Act щодо організації навчального процесу. Тому, шановні друзі, якщо ми з вами зможемо, і це задача якраз ректорату, деканів, зробити, щоб ми все-таки з показника 1 до 13,7 на одну академічну групу, хоча піднялись би до 18 наповненість групи, ми би з вами би, означає, що мали би просто на третину навантаження більше. Або мали би навпаки не 600 годин, ті, що визначається законом, а, наприклад, мало би в середньому 450 годин. От якщо ми це зрозуміємо, це як в сільській школі. В сільській школі малокомплектній вартість навчання учня 50 тисяч, в міських школах 10-12 тисяч, тому що вони мають повні класи по 25-30 дітей, тому що відповідна адміністрація, тому що паралелі у них 3-4 класи, і це дає можливість і бути з цієї точки зору ефективним. Тому боротьба за навантаження, боротьба за ставки, боротьба за ці речі, вона напряму пов'язана з одним, з тим, як ми з вами працюємо. Більш того, на це ще накладається ще одна проблема велика. Це зміни мінімальних заробітних плат. Ми ж розуміємо, кошти X, сьогодні 5 тисяч з 1 вересня мінімалка, з 1 січня 6 тисяч, це на 20% більше. Тому ми повинні розуміти, що це також та проблема, яка сьогодні існує. Тому ще раз, я дуже хотів би, щоб ви от почули і зрозуміли оцей контекст. Це те, над чим нам разом ми повинні працювати. Наповненість груп не дає нам бути ефективними з цієї точки зору. Але ми зараз над цим працюємо, і я також про це скажу. Наступний дуже важливий момент. Це вперше в нашій історії, взагалі в історії України, ми з вами проходили спільну акредитацію. Ми проводили 16 акредитацій. Перше, тут хочу всім абсолютно подякувати, навіть незалежно від того, акредитувалися ми на 5 років чи умовно на 1 рік. Зразу хочу сказати, для всіх нас це був великий виклик. Я коли з 1 січня став ректором університету, повернувшись з Верховної Ради, ми з вами, я просто знав, що будуть вимагати. Тому ми з вами, я про це скажу, і відділ створили, і прийняли положення про академічну доброчесність, прийняли положення про опитування учасників освітнього процесу, і про оновлення освітніх програм, і про академічні свободи і так далі. Якщо б ми цього не зробили, то результати взагалі були б іншими. Бо всі, хто приймав участь в акредитації, вже знає, да, про що йде мова. Але є певні проблеми, і 10 вересня на позачерговому засіданні вченої ради нашого університету буде представлений детальний аналіз акредитації по всіх моментах, по всіх ОП, щоб ми зрозуміли, що потрібно зробити на наступний рік. Бо в наступному році це 30 освітніх програм повинні акредитувати. Причому ви ще згадайте, що акредитація однієї програми – це 62 тисячі гривень. Просто помножте і ви подивитесь, який ресурс у нас з вами. Це фактично 8 ставок доцентів. Що таке акредитація? Ну, давайте подивимось, да? 9 програм зеленими виокреслено. Це там, де ми пройшли акредитацію на 5 років повну. І це створює відповідну репутацію, імідж і стабільність. Бо студенти, коли тепер будуть заключати угоди, там є позиція, акредитована програма чи ні, і студент приймає на себе або його батьки ризики, якщо він вступає на неакредитовану програму. Тому відповідь для нас всіх дуже проста. Нема акредитації, немає, як то кажуть, роботи, і відповідно нема навантаження. І ми бачимо, що, на жаль, от, наприклад, фізична культура спорту. Фактично попала, тому що ми не встигли організувати роботу, яка пов'язана з реалізацією принципу академічної доброчесності. Чому ми? Комусь здається, от ми придумали цей алгоритм, коли викладаються матеріали, ці 25% проходять через експертизу, студенти голосують і так далі.
Але я перепрошую, ми раніше, багато хто, це навантаження забирали під себе. І робили тільки вигляд, що була академічна свобода. Коли голова експертів, це проректор Національного університету фізичної культури, він брифінги анонімні йдуть. І речі, скільки залишить. Ну, у нас, я розумію. Я просто хочу, дивіться, 30 освітніх програм на наступний. Це велика небезпека для всіх нас. Якщо ми далі будемо продовжувати в цьому сенсі, у нас будуть великі проблеми, і фінансові, і інші. Проводить анонімний брифінг. Проводить, і студенти відповідають, як їх розділяють на підгрупи, і як вони обирають. В результаті вони пишуть, так? І тому що нема академічної сили. Наступний момент. Наукова діяльність університету. Це фактично слайд, який вже готував Сергій Аркадійович. Тут представлені наші результати. І зразу звертаю увагу, є певні перемоги. В першу чергу ця перемога пов'язана з тим, що у нас сьогодні 10 фахових видань, які мають категорію B. І це для нас є дуже важливо. Сьогодні Сергій Аркадійович своєю командою проходить дуже важливий момент. До 16 вересня або нас атестують по хоча б одній-двом науковим напрямкам. Якщо не атестують, це означає, що університет не буде мати доступу до фінансових ресурсів, які забезпечують статус університету, тобто статус наукової роботи. Тому є над чим працювати. І тут, скажімо так, внесок кожного з вас є архівеликий. Я особисто, як там ректор, виграв грант, і перше ми пропустили ці кошти ще не тільки через власні рахунки, а в першу чергу через рахунок, який визначається до системи фінансування наукової роботи університету. Наступне – забезпечення якості освіти. Я про це казав, фактично ми з вами забезпечуємо законодавче поле для інституційних речей, які пов'язані з якістю освіти, і будь-яка акредитація, якщо вона тут бачить проблему по будь-якій ОП або в цілому по університеті, це ризик неакредитації цієї програми. Слава Богу, 16 ОП ні одна не попала під червоне світло, тобто під фолд. Але 3І – це вже програма неакредитована. Тому ці моменти ми повинні врахувати, і те, що нам потрібно зробити, це навести лад в навчальних планах, привести їх відповідність, ну про це 10 вересня ми будемо говорити, відповідність до вимог Національного агентства з якості вищої освіти. До речі, хтось думає і хтось сподівається, не тільки тут, а головне з наших колег з інших університетів, що там якось повоюють з назяви і назяви не буде. Але ми повинні розуміти, Європа і Штати приймають дуже сьогодні прості рішення. Якщо ви не проходили акредитацію через національне агентство, а проходили, наприклад, через Міністерство освіти. Все, нострифікації цих дипломів не буде. Це означає, що це просто дипломи для внутрішнього споживання, тобто для України. Якщо ми проходимо або через НАЗЯВ, або через державу, або через закордонну інституцію, це означає практично автоматичну акредитацію визнання цих дипломів за кордоном. Наступний момент, також архіважливий. Ми запускаємо так звані шаблонні рішення. Перше ми зробили, і далі через 2 місяці воно перейде повністю в автоматизований режим. Це рейтингування викладачів, факультетів і кафедр. Просто для прикладу показую, як це працює. Там більше, але ви бачите, да? Хто, які місця, скільки балів займає. Ну, наприклад, професор Федосовцев, який є лідером цьому, має там 3285. Іван Іванович Моїсієнко – 323. А от, дивіться, ректор університету має там 1025. Тобто, ми повинні розуміти, що ми запустили ті рейтинги, які не залежать від посади або якихось відносин один з одного. Це рейтинг. Методологія чітко визначена, про це буде також йти мова, і згідно цієї методології визначається рейтинги по професорам, по доцентам. До речі, є деякі доценти, які мають рейтинг більше, ніж деякі професори. Це також ми повинні розуміти. По викладачам наступне, і
Це, і це завдяки, до речі, нашим рішенням, які ми приймали на вчені Раді університету. Ще раз хочу сказати, це абсолютно чіткий інституційний інструментарій, який забезпечує, до речі, і наші перемоги в рейтингу університетів. І от останній, покажіть факультети, ми можемо побачити, наприклад, по факультету. Дивіться, не факультет, на якому працює там ректор або проректор, дивіться. Факультет геології, географії, екології – 15 858 балів. Що це означає? Це його вклад, і це означає подальше фінансування з боку Міністерства освіти. Але наступна кафедра, яка займає друге місце, має в 10, а точніше в 11 разів гірший результат. От про що йде мова. Тому ми повинні розуміти, що такі розриви – це також є певна проблема. Є над чим працювати, ми бачимо ці рейтинги і, до речі, сьогоднішнє рішення щодо об'єднання факультетів і реформування факультету бізнесу і права, вони відповідають в тому числі тим проблемам, які існують як при акредитації, бо, наприклад, право умовно акредитоване, так і рейтингам, які ми бачимо тут. Тобто є речі абсолютно об'єктивні, які будуть далі оновлюватись в автоматичному режимі, в автоматичному. От ми бачимо економіки менеджмента 846, да? Там історико-юридичні 666, але з них, наприклад, 315 там балів – це наша історія. Тому ми з цих моментів бачимо багато чого. Наступне – розвиток матеріально-технічної бази. Ну, я на ньому особливо не хочу зупинятись, тому що це можливість просто побачити, що відбувається. І той же басейн, і той же паркове містечко, ті ж локації, та ж бібліотека, яка сьогодні має іншу функціональність і надає можливість організації групової роботи, і спільних проєктів, і організації роботи в режимі онлайн, і запуску системи ЮНІЧЕР, перевірка доброчесності. Тобто бібліотека бере іншу функціональність, змінюється, але вона залишається бути серцем нашого університету. Ну, про інше ви в презентації це побачите, це буде далі виставлено в публічний простір. Тому ще раз хочу подякувати всім тут за спільну роботу і Максим Олександрович, подякувати вам і вашим службам за цю роботу. Далі. Була у нас планова перевірка, я повинен про це говорити обов'язково, я буду говорити про це ще в грудні. Була перевірка Держаудитслужби, яка проходить планово, вона проводилась практично за 3,5 роки. Ну, із-за ковіду вона була на 3-4 місяця перенесена. Але на що я звертаю увагу? Якщо, ну, це абсолютно також публічні дані, якщо, наприклад, 10-12 у нас було там порушень, ще раз хочу сказати, вони дуже специфічно все перевіряють, тому ми показуємо ці цифри, але там також є дуже багато питань до системи, от я членам вчені ради розповідав. От вони знайшли, що криша басейна на 3 метри квадратних менше, ніж повинна бути. Я питаю, скільки квадратних метрів? 1065. Ну, порахуйте відсотка. Я не знаю, як вони рахували, чесно хочу сказати, хоч математик. Але знайти на 1065 квадратних метрів 3 квадратних метра чогось не так, те стосується там розеток. До речі, як українські розетки? Так і буде. Розетки, замініть там пакетики і так далі. Тобто нормальна ситуація. Але в цілому ми бачимо. 24 мільйони 619 тисяч нарахували нам там проблем, 12-15 рік 2 мільйони 316, 2015-17 – 2,484, і зараз, хоча ми розуміємо, да, що кошти, ну, абсолютно різні, які були в 10-12 і в 2020 році, от того, що вони знайшли, на 2 мільйони 118 тисяч. Але більш того, на момент підписання акту порушень, всі порушення були виправлені. Вони були достатньо умовними, тому, але є деякі порушення, наприклад, порушення, що ми сиротам там двічі видавали стипендію. Ну, я хочу сказати, це, знаєте, таке порушення, що якщо була б можливість ще раз порушити, то потрібно порушити, бо сирота – це, як то кажуть, святе. Це от в цілому результати більш детальна. Головний бухгалтер сьогодні доповідала на вченій раді і відповідні є матеріали. Тепер дуже короткий SWOT-аналіз.
обов'язково для того, щоб ми зрозуміли, що ви є. До сильних стоїть, що ми відносимо? У нас є певна динаміка росту. Хоча з позиції рейтингування і так далі, ми точно з вами йдемо правильним шляхом. Так, у нас є певна готовність до змін. Це найбільш складний момент. Я розумію, що багато хто отримав освіту із 80-му, 90-му році. Світ змінився, інші технології. Сьогодні навіть ми не маємо права мати кнопочних гаджетів, тому що спілкування, комунікації і так далі відбувається за рахунок інших технологій, і тому для нас це є дуже важливо. Далі, так чи інакше, але ми за рік з вами успішно провели 9 акредитацій освітніх програм. Я вам чесно скажу, це гарний, дуже гарний результат. Далі, ми провели стабілізацію в наборі контингенту. Ми вже бачимо за останні 3 роки, що маємо стабільний контингент, який приходить до нас. І дуже важливий момент, ми почали переходити до шаблонних рішень. Не коли приходять до ректора і домовляються про щось. Це шаблонні рішення, які залежать від прийняття рішень на вченій раді і далі застосування цих речей. Я вам скажу, в попередньому році вперше ми запустили це не в образу ректорам, які були до мене, але навантаження формувалось через комісію. Кошти сьогодні розподіляються комісії, куди ходять всі представники факультетів і представники нашої профспілки. В цьому році те ж саме було. Розподіл коштів через комісію, розподіл навантаження відповідно через комісію. А також прийняття відповідних положень, які забезпечують нам законодавчу базу для проведення акредитації. Що я відніс до ставких стоїв? Структура університету. Ви це побачили, і не тільки структура, і за структурою ми маємо таку наповність груп, яка впливає, на жаль, на те, що наші викладачі мають велике навантаження за дуже маленькі гроші. Наступне – це рівень і це можливість переходу від груп академічних до груп навчальних. По 25% ми фактично переходимо вже з вами на цю модель. Там, де обирають студенти, ми формуємо групи 20+, і далі ці студенти фактично з різних факультетів приходять на одні навчальні заняття, і це означає, що 25% розподіляється по іншому принципу. Дуже слабка наша сторона – це англійська мова. Я вам хочу сказати, ми фактично втратили Микола Григорович. Так, скільки ми студентів втратили, які не змогли зайти в магістратуру, тому що законодавчо вони не змогли до цього зайти. І тому цю проблему нам з вами разом потрібно буде вирішувати. Якщо ми і далі, а далі ми знаємо, буде розповсюджуватися цей ІВІ і на інші спеціальності, і це означає, що якщо тут ми ще перекривали перехреслені магістратури ці питання, але якщо ми з вами за рік не вирішимо питання, скажімо так, натаскування наших студентів на англійську мову, ми і далі будемо тут мати проблеми. Далі, слабка сторона. 7 освітніх програм умовно акредитовані. Це реально слабкий результат, і тут потрібно, окрім того, що 7 програм, помножити на 62 тисячі. Тобто ще просто 410 тисяч ми просто втратили, а могли б їх використовувати, наприклад, для заробітної плати, або для комунальних послуг, або для розвитку університету. Далі, нестійка фінансова ситуація. Дисбаланс, в тому числі це є зауваження Держаудитслужби, дисбаланс певний існує між загальним фондом, там, де фінансує держава на рівні 40 тисяч, і відповідно між спеціальним фондом, де середня. Але ми це питання також вирішимо за рахунок поступового, стабільного підвищення оплати за навчання, в тому числі за рахунок постанови Кабміну про індикативну собівартість. І відсутність реальної диверсифікації джерел надходження. У нас 2 джерела. Це те, що дає держава, і те, що ми отримуємо від студентів. Національний фонд дослідження. Практично нічого там не маємо. Від наукових досліджень маємо копійки. Від міжнародних грантів маємо копійки. І на цим від донейшн, від донорів, маємо копійки. І це якраз має певну нестабільність. Далі йдемо. Наші можливості.
Це розширення шляхів диверсифікації джерел доходів, включаючи басейн, вивізники, проекти і гранти. Це профорієнтаційна персоніфікована робота. Сергій Володимирович, це до вас виклик, ви в KPI собі записали. Ми повинні не просто взагалі працювати на якісь фокусні групи, ми повинні виходити, щоб кожен наш майбутній студент отримав персоніфікований меседж. Так як отримав перемогу Трамп, ми так повинні отримувати перемогу в нашій конкурентній боротьбі за уми наших майбутніх студентів. Далі. Налагоджений взаємозв'язок з органами державної влади. Ми це почали робити. В Урівіснику провели перший фестиваль для директорів, заступних директорів. Ми проводимо ПЕТ-конференцію. Ми пробуємо виходити на незвичайний для нас ринок при підготовці підвищення кваліфікації вчителів. А це 8-9 мільйонів на рік. Тобто це додаткове джерело. І тут потрібно працювати нам з владою для того, щоб... Також ми працюємо разом з головою Херсонської адміністрації щодо залучення великих кредитних ресурсів по 20 мільйонів на рік через безвідсоткові кредити, які повинна надавати місцева влада. Це покращення інфраструктури університету, ми розуміємо. Чим більше людей приходять в нашу інфраструктуру, тим більше можливість їх впливати на рішення наших майбутніх студентів. І це робота з випускниками вишів, бо це відома фраза дуже проста. Ім'я, репутацію і все інше університети роблять наші випускники. Це ми повинні розуміти. Які у нас є загрози? Ну, криза, в якій ми зараз працюємо, розуміємо ту яму, яку має державний бюджет України, і це є проблема. Далі, незбалансованість бюджету, яке ми сьогодні маємо, але ми крок за кроком його пробуємо вирівнювати. Далі, кадрові втрати, але сподіваюся, що навіть та велика кількість гарних наших колег, які пішли, розуміючи, що буде відбуватись в вересні і в жовтні, в зв'язку з кризою, я дуже сподіваюся, що вони будуть повертатись до нас. Також не менш важливий момент – це клімати колективу. Дуже важливо, незважаючи на всі труднощі, домовлятися і чути один одного. Приймаючи складні рішення, обов'язково проходити експертизу публічно, навіть в дискусіях. Це не зовсім звично. Але ми так повинні робити, якщо ми хочемо прийняти рішення, то від колективу і до вченої ради, і до конференції трудового колективу експертизу ми повинні проходити. І це різкі зміни мінімальної заробітної плати. У нас пройде зміна на 36%. Те, що я знаю по міністерству, бюджет закладається тільки 30%. Тобто ми повинні розуміти, що змінчуємо мінімалку і не наповнюючи це коштами, ми можемо мати певні проблеми. Тобто платити стільки ж, але на іншу долю ставки. Я хочу подякувати всім за те, що ви мене почули, за те, що витримали, скільки, Юрій Іванович, 15 хвилин, згідно регламенту. І прошу розглянути проєкт рішення, затвердити звіт директора про діяльність Херсонського державного університету за 19-20 навчальні роки і вважати роботу Херсонського державного університету за 19-20 навчальні роки задовільним. Дякую вам за увагу, готовий відповісти на ваші питання.